ваш коментар. Мені здається, в такій гонитві за пошуком ідентифікації України треба не загубити власне бичі. Щоб ми не перетворилися на черговий просто брендинг проект. Тобто в Україні, з точки зору туристів, людей, які, ну, культур, трейдерів і так далі. Тобто є багато різних складових, цікавих такими, як вони є. Тобто не треба з себе старатися, якщо ви українці, не треба з себе там, старатися поляка робити, там, чи росіянина. Треба лишатися собою. В тому числі більшість речей, про які я казав, головне, щоб ми не причесали те, що не треба причесувати. А все-таки багато речей, які вказуються. Пам'ятаєте ту фотографію з Тарасом Григорчем, якого не викинули на смітник, так? З нашого відношення до культури. Я завжди в Україні культура – це є альтернативна політика. В кожній родині є свій геній, який або співає, або малює, або пише, або... І цим треба користатися. І ще дуже важливо, з того всього, що ви побачили в три презентації, да, треба чітко розуміти, що на всіх рівнях треба, на державному рівні, на приватному рівні, на рівні подвір'я, да, треба вводити просто бережне відношення до себе. Якщо ми кажемо про реставрацію будинку, це не означає, що, що таке реконструкція по-київськи. Розібрати нафіг його і побудувати новий такий, але вже в євростилі. Тобто треба ставитись обережно до себе, щоб не зруйнувати свою душу.